Повернемося до подій, які сьогодні відбуваються в Чернігові. Я нагадаю, що ракетний удар росіяни здійснили по драмтеатру в обласному центрі. Шестеро людей загинули. Серед них 6-річна дівчинка, її мати в важкому стані в лікарні. Ще понад 4 десятки поранених. Серед них є також діти. На місці трагедії зараз працює кореспондент Суспільного Андрій Тіток. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Андрій, я тебе вітаю. Яку маєш інформацію на тепер? Розказуй, будь ласка. Вітаю, колеги. Просто зараз я перебуваю на місці, де буквально декілька хвилин тому завантажували тіла загиблих. Їх було як мінімум четверо. І ці роботи продовжуються. Це центр Чернігова, щоб ви розуміли, всі, хто були в Чернігові, не знають. От позаду мене драмтеатр, туди, власне, прилетіла російська ракета. Це сталося близько 11:20. Основна маса людей в цей час в бібліотеці проходив захід, в драмтеатрі проходив захід. Люди встигли спуститися у підвал, і основна маса, майже всі загиблі та травмовані, вони були ті, хто люди гуляли на вулиці. Тобто це мами з дітьми, от звідки там загибла 6-річна дівчинка. Люди з церков йшли, у нас в центрі Чернігова багато церков. Якраз люди сьогодні свято, люди поверталися з церков. Люди відпочивали, тому що у нас в центрі міста, от буквально в 100 метрах від місця прильоту, ось воно місце прильоту, позаду мене драматичний театр. Ось у нас є так звана, можете побачити, це так звана алея їжі. Тобто тут ресторани у нас розташовані. І в цей час також перебували люди. Я спілкувався з очевидцями. Були люди, які дійсно народилися в сорочці, тобто яких не зачепило ні уламками скла, ні уламками конструкції, які летіли. І от свідчення очевидців, що вони говорять, можете послухати просто зараз. Виходить, стояли, ракета пролетіла, просвистіла, вибух, все, дим, ми сюди прийшли. Прямо по центру довбануло. Да. Ми сюди прийшли допомагати, а сюди ми стоїмо, виходить, скоро входить. Лежить бабушка старенька, скоро сказала, це не наша машина, а яка йому різниця чия, якщо все одно відвозити треба. Попередньо відомо, що удар був здійснений балістичною ракетою. Її уламки я особисто бачив, фільмував. Вони у центрі Чернігова, уламки ракети. Зараз з ними працюють, з цими уламками російської ракети, працюють криміналісти. Триває розбір завалів. Нещодавно в будівлі також в центрі Чернігова, в яку влучили уламки ракети, сталося займання. Але от зараз рятувальники працюють, гасять це займання. От я зараз проходжу ближче до обласного драматичного театру, щоб ви оцінили масштаб того, що відбулось, масштаб ракетної атаки. Це серце Чернігова, це все одно, що, наприклад, в Києві Майдан Незалежності. Це центр Чернігова. І це субота. І це субота, той час, саме той час, коли тут гуляли діти, тут гуляли мами. Тут відпочивали люди на алеї їжі, про яку я вже говорив. І тут відбувалося, тут вирувало життя. Зараз я трошки дійду. Можете побачити наслідки. От за моєю спиною. Це обласний музично-драматичний театр. Центр Чернігова. Колеги, це вся інформація, яка є в мене на даний момент. Ми продовжуємо працювати і збирати інформацію, щоб інформувати вас про останнє, що відомо, про ракетну атаку на центр Чернігова. Дякую тобі, Андрію. Це дуже, дійсно, дуже велика трагедія, і не тільки для жителів Чернігова, а для всієї України. Дякую тобі за цю інформацію. Будемо продовжувати з тобою далі слідкувати за тим, що відбувається в Чернігові. Я нагадаю, це був Андрій Тіток, кореспондент Суспільного.